Не можна виключати, що російський ракетний удар по Одеському порту 6 березня був спрямований проти делегації президента України або прем'єр-міністра Греції, розповідає заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, якого цитує Reuters. Це дійсно було менш ніж за 500 метрів від нас. Що це було? Ви не можете виключити, що це було спрямовано на делегацію мого президента або делегацію іноземного гостя. Деталі. Жовква зазначив, що ракета була запущена з Криму. Ракета долетіла до Одеського порту менше, ніж за 3 хвилини. Цитую, якби у нас була достатня протиповітряна оборона, цю балістичну ракету можна було б перехопити, сказав заступник керівника Офісу президента. Нагадаю, що президент Володимир Зеленський розповів, що бачив удар Росії по Одесі вранці 6 березня, оскільки разом з прем'єром Греції у цей момент перебував у місті. Також він зазначив, що внаслідок цієї атаки ворога є загиблі та поранені. Повітряну тривогу в Одеській області оголосили о 10:41, після чого пролунав потужний вибух о 10:45. У повітряних силах повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога. І також з'являється інформація із Харківщини. З деяких населених пунктів на Куп'янському напрямку Харківської області будуть примусово евакуйовувати родини з дітьми. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони Харківської області, повідомив голова ОВА Олег Синігубов. Він зазначив, що евакуація проводитиметься з 18 населених пунктів Великобурлуцької та Вільховацької громад. Сказав він наступне, цитую: «На сьогодні маємо інформацію щодо проживання 110 неповнолітніх у Великобурлуцькій громаді та щодо 51 дитини в Вільховацькій громаді». Кого загалом торкнеться ця примусова евакуація на Харківщині? З 2 громад примусово евакуюють дітей з їхніми батьками чи людьми, які їх замінюють, або іншими законними представниками. За словами Синігубова, евакуйованим буде надано місце для тимчасового проживання. Як додав глава ОВА, тому зараз спільно працюватимемо з волонтерами і з нашими представниками Нацполіції, щоб виконувати ці завдання. Родини з дітьми евакуюватимуть не лише до Харкова та Харківської області, а й в інші регіони України. Що додав Синігубов, цитую: «Якщо люди хочуть виїхати за межі Харківської області, будемо забезпечувати їм через Укрзалізницю безкоштовний проїзд». За його словами, евакуація людей може бути здійснена до Львівської, Житомирської, Закарпатської, Рівненської та інших областей. Там родинам з дітьми нададуть місця для безкоштовного проживання. Також Рада оборони вирішила провести обов'язкову евакуацію мешканців 57 населених пунктів. І це необхідно, щоб максимально убезпечити сім'ї з дітьми від російського терору. Тим часом компанія SpaceX повинна показати, яких заходів вживають для протидії незаконному використанню її супутникових терміналів. В Конгресі США ініціювали парламентське розслідування щодо компанії SpaceX Ілона Маска через масове використання росіянами супутникового зв'язку Starlink у війні проти України. Розслідування ініціювали демократи з Палати представників Конгресу, пише The Washington Post. Конгресмени Джеймі Раскін і Роберт Гарсія надіслали листа компанії SpaceX з вимогою пояснити, яких заходів там вживають для протидії незаконному використанню терміналів Starlink на тимчасово окупованих Росією територіях України. У листі також містилося попередження, що використання росіянами систем Starlink становить серйозну загрозу безпеці України, життям українців і національній безпеці США. Цитую: «Ми стурбовані тим, що у вас можуть бути відсутні відповідні запобіжники», йдеться у тексті листа, який ексклюзивно отримала The Washington Post. Видання зазначає, що супутниковий зв'язок Starlink дав українським військам суттєву перевагу, забезпечивши можливість постійно координувати дії солдатів на передовій, керувати дронами та координувати артилерійські удари. Конгресмени стурбовані, що тепер таку ж користь від Starlink можуть отримати і російські загарбники. Законодавці тільки починають своє розслідування, але вони планують зв'язатися з Пентагоном та іншими компетентними відомствами.